Багатофункціональні літаки «Міг» 29 повітряних сил України були модернізовані для використання оновлених французьких авіабомб ААСМ-250 «Хамер». Цю інформацію опублікував телеграм-канал «Національний інформаційний портал» «Тиск» разом з відповідними зображеннями. На опублікованих фотографіях видно, що на одному з кріплень українського «Міг-29» знаходиться французька авіабомба. Раніше уже повідомлялось про застосування повітряними силами України французьких крилатих авіабомб ААСМ-250 «Хамер» проти російських позицій на тимчасово окупованій території Лівобережної Херсонщини. За даними ОЗНТ-аналітиків з проєкту ОЗНТ-ІЧНА-ЕКАЛ у Твіттері, удар був завданий проти окупантів у населеному пункті Козачі Лагері. Це лише один із випадків використання французьких коригованих авіабомб українськими літаками. Також раніше повідомлялось, що повітряні сили Збройних сил України застосовували ААСМ-250 по позиціях на Авдіївському коксохімічному заводі, де розташовувалися окупанти. Крилата бомба ААСМ представляє собою комплект модернізації для існуючих вільнопадаючих некерованої авіабомб, аналогічний американським ДДАМ, який вже використовується українською тактичною авіацією. Цей комплект складається з передньої частини з системою наведення та закрилками та задньої частини з прискорювачем, призначеним для збільшення дальності польоту. Франція має два типи комплектів для авіабомб – «Хемер» 250 для бомб МК-82 масою 227 кг та «Хемер» 1000 для МК-84 масою 908 кг. Передня частина комплекту модернізації ААСМ може бути оснащена трьома системами наведення – інерційною з корекцією за GPS, інерційною з тепловізійною головкою самонаведення або аналогічною з наведенням за лазерним променем. Згідно з інформацією від розробників, перший тип системи має точність влучання 10 метрів, в той час як два інші мають точність влучання 1 метр. Керовані авіабомби з тепловізійним та лазерним наведенням нечутливі до ворожих систем радіоелектронної боротьби. У 2016 році на замовлення Міністерства оборони Франції було виготовлено 764 комплекти ААСМ з інерційною системою наведення, 384 комплекти з тепловізійною ГСН та 600 комплектів із лазерним наведенням. Дальність ураження цих боєприпасів залежить від висоти запуску та початкової швидкості, але за офіційними даними вона становить від 15 до 70 кілометрів. У 2022 році виробник також представив новий прискорювач для комплектів «Хемер» 1000, що має забезпечити дальність польоту від 15 до 200 кілометрів, але невідомо, чи Франція замовила ці комплекти. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.